Всім привіт, шановні автомобілісти! Радий вітати на каналі Гараж24. Дуже часто для нас наші автомобілі влаштовують різні сюрпризи. І як правило, щоб відремонтувати ці сюрпризи, потрібно дуже багато грошей. Але завдяки нашим порадам ви можете добре заощаджувати гроші. Ну а сьогодні ми будемо розбирати не менш цікаву проблему, з якою кожен водій мав або буде мати справу. Часто при експлуатації свого автомобілю кожен автомобіліст міг би помітити дуже дивну поведінку в роботі свого двигуна. А саме, дуже часто працює вентилятор охолодження. На жаль, для багатьох водіїв завжди працюючий вентилятор не є привід заглянути під капот. Але дарма. Але відразу виділимо два типи такої поведінки вентилятора. Перший варіант – це коли ми з вами вимикаємо двигун, а вентилятор починає працювати. Другий варіант – вентилятор постійно працює, коли працює двигун. Саме сьогодні в цьому відео я розкажу і покажу, що робити в тому чи іншому випадку, коли працює вентилятор охолодження двигуна. Друзі, але перед початком запрошую підписатися на наш канал, тисніть дзвоник та пишіть якийсь коментар. Якщо так трапилось, у вас завжди працює вентилятор охолодження двигуна, перша проблема, яка може бути – недостатній рівень охолоджувальної рідини. Звісно, рідина є важливою складовою системи охолодження, її рівень повинен бути в межах норми. Якщо рідини в системі мало, вентилятор може працювати постійно, щоб компенсувати недолік. Тому, шановні, дуже важливо слідкувати за рівнем рідини в нашому бачку. Наш Карлсон постійно працювати може ще по одній причині. А працювати він може із-за непрацюючого термостату. Термостат – пристрій, який регулює температуру двигуна, відкриваючи та закриваючи водяний насос, залежно від температури. Друзі, якщо ця деталь несправна, то вона може не відкриватися вчасно, що призводить до перегріву двигуна та постійної роботи вентилятора. Також винуватцем може бути неісправний датчик температури. Він може неправильно передавати інформацію про рівень температури двигуна, що й призводить до постійної роботи вентилятора. Також бувають випадки, коли поломка криється в самому вентиляторі. Він може працювати постійно чи не працювати взагалі. Якщо є пошкоджені дроти, які підходять до вентилятора, це також може бути причиною його постійної роботи. Якщо ваш радіатор забився сміттям, вентилятор може працювати постійно, щоб забезпечити достатнє охолодження вашого двигуна. Реле вентилятора охолодження, що добре функціонує, дозволяє автоматично включатися при необхідності і вимикатися, коли температура двигуна знижується. Якщо реле не працює належним чином, вентилятор може залишатися вимкненим або навпаки працювати. Шановні водії, але і це ще не все. Саму смачненьку інформацію я підготував для вас. Напевне, багато з вас, хто помічав таку картину: виключаємо двигун, а вентилятор починає з шаленою швидкістю працювати. Цікавість полягає в тому, що після вимкнення двигуна вентилятор продовжує працювати ще хвилин 15. І дуже часто таку поведінку можна помітити, коли автомобіль експлуатується лише в межах міста. Також це може відбуватися як не на прогрітому двигуні, або на добре прогрітому. Якщо трапляється така проблема, звертаємо увагу на температуру двигуна, також на оберти та витрати палива. Перший варіант був не на прогрітому двигуні. А зараз, як тільки двигун прогрівся і витрати палива збільшилися. Друзі, для тих, хто не зрозумів, перевірку потрібно проводити на холостому ході до та після прогріву двигуна. Якщо ви експлуатуєте автомобіль в місті і як тільки автомобіль прогрівається, а витрати пального на холостому ході відразу збільшуються, та тільки ми з вами вимикаємо двигун, ми отримуємо ось це. Якщо це відбувається постійно, коли автомобіль їздить лише містом,
Це свідчить про те, що блок ЕБУ автомобіля вмикає активну регенерацію. При її активації автоматично подається додаткова порція пального, а це дуже сильно підвищує температуру вихлопних газів. Саме активна регенерація допомагає в межах міста звільнити наш сажовий фільтр від бруду. Тому і вмикається вентилятор за високої температури. Тому якщо ви побачили ознаки активної регенерації, працюючий вентилятор та збільшилося витрат та пального, друзі, в цей момент, коли працює вентилятор, не глушіть двигун. В такому випадку краще прокататися на автомобілі, поки регенерація не скінчиться. Якщо цього не зробити, то кожен раз, коли ви запускаєте двигун, у вас буде спрацьовувати вентилятор до тих пір, поки ви не зробите активну регенерацію успішною. Вентилятор буде включатися завжди, якщо ви будете переривати регенерацію.